Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні ось така ось посилка з аукціону Віоліки. Ось в даному, даній нашій коробочці цікава річ. Як неї відкрити? О, зараз я відкрию і вам все покажу. Що ж у нас тут цікаво прийшло. Прийшла у нас цікава річ з серовських часів. Ось на той час це було дуже цікава річ. Собі. Для школярів того часу це була взагалі мрія. Так, у нас тут інструкція. Мікрокалькулятор електроніка МК-61 для научних, інженерних і статистичних розчотів. Так, у нас тут ого. Так, так. І так, все гарно запаковано. Дякую. Дякую, дякую. Тут у нас вложення. Тут у нас там калькулятор. Пробуємо розмотати. Якийсь калькулятор, електроніка МК-61. Так, ціна у нас 4,5 рубля, виготовлен в 93-му году, почали їх виготовляти в 84-му році. В 93-му році. Так, кстати, ще ОТК, незбита пломба. Доволі таки тяжкий. Ось. На той час мрія кожного школяря. Придбав я цю річ на аукціоні Віоліки, можна сказати, за недорогу ціну. Кстати, цікава річ. На той час я не розумів, бо у нас ніколи не було євророзеток, а він був зроблений під євро. Різетки. Включаємо його в мережу. Все. У нас все спрацювало. Ось. 9 плюс 5 8. А, я ж не нахожав, не рано. Ну, треба розбиратися, я вже не пам'ятаю. Роботи викав. Все, в принципі, працює. Ось. Ось така ж раритетна річ. Мріє кожного школяря на той час, так як тут можна було вирухати косінуси, тангенси, котангенси, всяку-всяку. Я їм користувався, у мене такий був, але потім він впав, розбився, і більше в мене його такого не було. Руководство по експлуатації, ось всі операції, що за що відповідає, таблиця кодів команд, ось все є. Так що, цікава річ. Ось такі речі можна придбати, ще раз нагадаю, на аукціоні Віоліки. Для себе колекцію. Така ось, хто колекціонує речі СССРівських періоду. От, на цьому наше відео завершуємо. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайкосики. До нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Всім до побачення.